Вас веде прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І в наших гостях сьогодні політичний діяч, громадський активіст та голова правління громадської організації «ДУІТ» Дмитро Твердохліб. А говоримо ми сьогодні про місцеве самоврядування. Сьогодні, 7 грудня, в Україні визначають, власне, День місцевого самоврядування. Вітаю вас! Вітаю! Давайте для початку пояснимо глядачам, що таке місцеве самоврядування і наскільки це нове поняття для України, як давно. Давайте спробуємо. По-перше, також хочу всіх привітати з цим святом, Днем місцевого самоврядування. Насправді вважаю, що це свято заслужено можна вважати частиною сучасної, сталої, суверенної, слава Богу, демократичної держави України, так як місцеве самоврядування, як явище, виникло досить давно і виникло якраз в країнах, що поставило собі на меті розвиватись як демократичні саме держави, саме в умовах феодальних країн. Можливо, чули ви з історії такий термін, як Магдебурзьке право. З'явилося Магдебурзьке право, яке дало можливість, скажімо так, громадам, спільнотам на місцях, ну, не без певних особливостей пізнього середньовіччя, але тим не менш мати певне самоврядування, самоврядність і незалежність від своїх безпосередніх там керівників, королів, феодальів і так далі. І, в принципі, Україна, слава Богу, вже в 21 столітті цілком собі представник демократичної спільноти країн, які мають розвинене самоврядування. Це про Україну. В Україні самоврядування працює дуже класно. І іноді, і часто буває, що в Україні самоврядування місцеве, а саме місцеві ради, міські, селищні, сільські голови, обласні ради мають часто рейтинг, якщо ми не говоримо про умови військового стану воєнного, рейтинг навіть вищий за того ж президента, народних депутатів і так далі, бо це люди, яких громада обирає на місцях, вони їх бачать майже щодня, і ці люди безпосередньої близості з самою громадою знають, що потрібно самій громаді, і в цій самій громаді, і працюють як виборні особи. Депутати, як я вже сказав, селищні, міські, сільські голови, і приймають рішення щодо якраз самоврядності і, в принципі, будь-яких рішень, що стосуються розвитку громади у самій громаді. Це про місцеве самоврядування. Як його функції змінилися після 24 лютого, на вашу думку? Після 24 лютого, насправді, багато що в Україні змінилося, не тільки функціонал органів місцевого самоврядування. Однак, якщо казати про ОМС, то в першу чергу в умовах воєнного стану у нас трошки переключився вектор роботи органів місцевого самоврядування, так як в умовах військово-воєнного стану у нас вибори не проводяться, вибори можуть тільки плануватися в перспективі перемоги України. Відповідно, ОМС більше сконцентрувалися на вирішенні питань поточних, ніж на, наприклад, якійсь політичній боротьбі перед виборами. Бо коли будуть ті вибори, невідомо. Якщо говорити про саме місцеве самоврядування, то воно в умовах воєнного стану керується постановами Кабінету міністрів, що стосуються роботи органів місцевого самоврядування в умовах військового стану, і також деякими законопроектами. Зокрема, от я зараз собі тут невеличкий нотатник відкрив. Один з таких законів, якраз який спрощує процес функціонування місцевого самоврядування, тобто звільняє його під час воєнного стану від деяких бюрократичних процедур, пришвидшує його роботу. Це законопроект 7153. От якраз в довідці від 2 травня читаю, що про функціонування місцевого самоврядування та уряду в період воєнного стану. Всі ці законопроекти, вони спрямовані на те, щоб, як я вже сказав, пришвидшити реагування місцевого самоврядування. Тобто, ще раз, мова йде про міські, селищні, сільські, обласні, районні ради. На виклик, які пристають перед громадою, регіоном, якраз в умовах воєнного стану, на які треба реагувати терміново. Якщо раніше, умовно, для, наприклад, проведення певних закупівель, що стосується якраз там допомоги територіальній обороні, чи там волонтерам, чи певним службам, які працюють якраз на подолання
результатів, да, обстрілів, наприклад, з боку Російської Федерації, інших видів агресії, необхідно було проводити певні там довгі процедури, погодження. Зараз ці процедури спрощуються для того, щоб це можна було робити швидше, для того, щоб швидше можна було реагувати на те, що по суті відбувається, да, на там, як я вже казав, і обстріли, якісь проблеми з там електроводопостачанням, газом, що стосується процедур там закупівель і так далі. Не можу сказати як громадський активіст, що це сильно добре, бо, як відомо, там, де спрощуються процедури погодження питань, що стосуються бюджетних грошей, часто виникають і, на жаль, виникають проблеми, пов'язані з корупцією, або корупційні ризики підвищуються, так як дають можливість в тих чи інших місцях десь провести процедуру так, як захочеться певним там підрядникам, посадовим особам, що впливають на такі процедури. Безумовно, ризики є. От. І сказати, чи це правильно, чи ні, що в умовах воєнного стану ці процедури спрощені, напевно, правильно. Інакше б було реагувати важче. Чи працюють вони так класно, щоб вони можливлювати підвищення корупційних ризиків? Ну, на жаль, ні. А от хоча в умовах України, я скажу, що це поки що, і я сподіваюся, і остання буде, як перша остання країна 21 століття в Європі, яка взагалі на собі відчула війну повномасштабну із усіма наслідками, і яка, їй довелось застосовувати всі ці запобіжні механізми, передбачені законодавством, якраз щодо функціонування і уряду, і місцевого самоврядування в умовах військового стану. І дай Бог, щоб цей досвід нікому більше не знадобився. В Україні він, скажімо так, цей досвід, він завершився нашою перемогою у цій війні, і більше цей досвід ніде не застосовувався. Якось так. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як на місцеве самоврядування вплинуло так створення з початку війни обласних адміністрацій, так військових саме, ну і також районних? От як вплинуло, наприклад, на місцеве самоврядування в громадах безпосередньо, там, так, коли об'єднуються селища? Ну, якщо ми про об'єднані громади говоримо, то, в принципі, є пара фішок, якщо їх можна назвати фішками, якраз які стосуються безпосередньо місцевого самоврядування в умовах воєнного стану, да, як це все змінилося. Як відомо, у нас війна в Україні триває з 2014 року, і з 2014 року у нас вже діє така норма, ну, точніше, я би сказав, не норма, а вид роботи місцевих органів місцевого самоврядування і також самоврядування на місцях, як військово-цивільні адміністрації, ВЦА. До повномасштабного вторгнення, 24 лютого, їх налічувалось в Україні, якщо я не помиляюсь, 18 штук. Військово-цивільна адміністрація – це, по суті, місцева адміністрація, яка створюється указом президента України, і вона, по суті, тимчасово заміняє собою обране місцеве самоврядування. Тобто громада на виборах обирає собі раду міського, селищного, там, сільського голову, і замість функціонування цього органу тимчасово приходить працювати такий орган, як військово-цивільна адміністрація місцевого рівня. І там керівником такої адміністрації призначається людина з відповідно військовою посадою і званням. І така адміністрація займається тим, що вона реалізовує якраз функції місцевого самоврядування. На жаль, без тих, ну, тієї кількості, скажімо так, інструментів прямої демократії, які були до встановлення такого формату роботи, але з пришвидшеним варіантом реагування на певні проблеми, які я вже розповідав про ті самі умовні обстріли, щоб на них швидше реагувати, необхідна пришвидшена процедура прийняття рішень в органах місцевого самоврядування. І військово-цивільна адміністрація якраз створилась для того, щоб реагувати на виклики, які предстають перед громадами прифронтовими, якими були на момент до 24 лютого цього року громади, де створилось ВЦА. На даний момент в умовах воєнного стану ВЦА – це вже не історія локального рівня, це вже історія регіонів, ну, в цілому всієї країни, так як в усіх областях
функціонували такі органи, як обласні державні адміністрації, які наразі перетворились у обласні військові адміністрації. Це не місцеве самоврядування, навіть близько воно не торкається місцеве самоврядування за своїм функціоналом, але це один з інструментів прийняття рішень по вертикалі президента і Кабінету міністрів в умовах воєнного стану. Тобто для того, щоб не створювати в усіх містах, громадах ВЦА, військово-цивільні адміністрації, місцевого рівня, обласні державні адміністрації перетворюються на, ну, по суті, не перетворюються, переформатовуються, це більш коректне слово, на обласні військові адміністрації, які якраз опікуються цим швидким реагуванням, про які я казав на прикладі міських військово-цивільних адміністрацій, але на рівні області, і допомагають Офісу Президента, Президенту, Кабінету Міністрів, органам державної влади взаємодіяти із місцевим самоврядуванням, реагувати на виклики, пов'язані з російською агресією, швидше, при цьому не прибігаючи до необхідності кудись посувати саме місцеві ради, які, слава Богу, працюють. Депутати у нас працюють, міські, селищні, сільські голови працюють, якщо ми говоримо про громади, які не знаходяться там біля лінії фронту. На прифронтових територіях працюють військово-цивільні адміністрації, зараз їх значно більше, ніж 18. От. Ну і пов'язано це з тим, що на тих територіях неможливо здійснення роботи депутатів в умовах мирного часу, бо час вже не мирний. І от такі обласні військові адміністрації зараз, по суті, керують великою кількістю процесів в регіонах, якраз для того, щоб реагувати на проблеми, виклики і наслідки російської агресії загалом в умовах воєнного стану в Україні. Зрозуміло. Пане Дмитро, очікується новий план дій від Ради Європи для України саме з вектором на розвитку місцевого самоврядування. Чи вам відомо, що нам обіцяють та які зміни нам потрібні, на вашу думку? Ну, чесно зізнаюся, експертом по планах Ради Європи я не є, тому я зараз, щоб не збрехати, не буду поглиблюватись в тему, так як я не володію експертно. Однак, якщо ми говоримо за плани дії Ради Європи для України загалом, в контексті місцевого самоврядування, як і завжди, навіть незважаючи на умови воєнного стану, при тому, що цей план загалом був розрахований деякими своїми частинами до 2021-2022 року, він передбачає все одно розвиток механізмів, інструментів прямої демократії в громадах, тобто підтримку тих можливостей громадян впливати на рішення місцевих, селищних, сільських рад навіть в умовах воєнного стану. Він передбачає допомогу, як і, в принципі, більшість програм від Євросоюзу, Ради Європи, Європарламенту, які зараз спрямовані на роботу в Україні, на підтримку України, і передбачає, як я вже сказав, і підтримку прямих механізмів прийняття рішень. Тобто це можливість громадян надсилати звернення, писати якісь петиції, користуватися тими інструментами, які є, допомагає місцевому самоврядуванню адаптуватись в умовах, у тому числі воєнного стану, для того, щоб ефективніше працювати, і налагодити загалом взаємодію місцевого самоврядування із громадами. Із громадами, з людьми, які проживають в громадах, для того, щоб під час війни не втратити цю можливість хоча б частково розвивати наше самоврядування і наші можливості, да, демократії, впливу на прийняття рішень на місцевому і регіональному рівнях. Якщо говорити про період післявоєнний, період відбудови, після нашої перемоги, то на що варто зробити акцент саме в розвитку місцевого самоврядування? Ну, якщо вам цікава суто, там, наприклад, думка. Моя думка, да, то ми з колегами такі питання обговорювали. Я думаю, що місцеве самоврядування, як і громади, мені здається, досить швидко зможуть вже повернутися до своїх, як можна сказати, звичайних там сварок, дискусій, обговорення за те, де дорога рівна, де її треба відремонтувати. Україні, скажімо так, притаманно швидко адаптуватись, і українцям у тому числі. Тому, я думаю, великих проблем з тим, щоб повернутися в такий мирний формат, не буде. Однак, якщо ми говоримо про саме функціонування місцевого самоврядування, то в тих областях і громадах, де, ну, точніше,
не де, а громади, які найбільше постраждали від російської агресії. Зокрема, де були розбомблені або знищені якраз будівлі адміністративні, будівлі, де знаходились певні там комунальні установи, підприємства, частини влади, там ті ж самі умовні ради в Миколаївській області, при тому, що вона, слава Богу, не окупована і там функціонує місцеве самоврядування, та саме, наприклад, обласна військова адміністрація, я думаю, що всі бачили ті фотографії, була зруйнована ракетами. І це саме стосується і багатьох місцевих сільських селищних рад, і, зокрема, на Харківщині, де я сам своїми очами бачив те, що від деяких залишалося. Відповідно, стане питання, де їм функціонувати, як забезпечувати роботу комунальних установ, як забезпечити роботу тих сервісів, які обслуговують, по суті, життєдіяльність міста. І от це буде великим викликом, на яке вже, і, зокрема, в плані дій Ради Європи, Європарламенту, Євросоюзу і великій кількості і мірі Великобританії, Сполучених Штатів Америки закладається допомога. Я думаю, що вона якраз і буде розрахована на ця допомога, на те, щоб відбудувати інфраструктуру для роботи місцевого самоврядування в громадах, в регіонах, для того, щоб якомога скоріше повернутися саме до звичного формату життя громади, роботи в них, коли комунальні служби, сервіси, якими опікується місцеве самоврядування, зможуть повернутися до своєї звичної роботи, підтримувати міста, селища і села, де вони працювали до, і відповідно там, де було зруйновано, відбудувати. І цей процес займе певний час, скоріше за все він займе навіть не один рік. Як прогнозують, від 2 до 5 років загалом буде тривати процес відбудови інфраструктури не тільки доріг умовних, там, шкіл, лікарень, а й якраз інфраструктури міської, в рамках якої і працюють там міські ради локальні. Це займе певний час. І проблема ще дуже багатьох рад і також місцевого самоврядування східних і деяких південних регіонів полягає в тому, що частина тих місцевих самоврядувань, вони, скажімо так, увійшли в співпрацю з ворогом. Дуже багато прикладів колаборації було. Слава Богу, дуже багато. Я маю на увазі, їх багато, бо їх більше одного. Але не настільки критично, бо все ж таки українці – це волелюбний народ. Нас покорити, підкорити майже неможливо, я вважаю. Не майже, неможливо. Неможливо, дякую. І тому у нас таких прикладів, ну, трохи є. Багатенько, бо більше одного, але трохи є. І там доведеться і так кадрові заміни робити, можливо, створювати якісь нові певні конкурси, за якими будуть слідкувати вже громадські організації, про призначення нових і керівників установ, і керівників різних структур місцевого самоврядування, для того, щоб унеможливити продовження певних настроїв проросійських в тих громадах, які були деокуповані, в яких, на жаль, частина цих посадовців, вона перейшла на бік ворога, або зникли безвісти, чи втратили можливість виконувати свої функції. Я дуже дякую вам за сьогоднішню інформацію. Ще раз нагадую, що сьогодні в наших гостях був Дмитро Твердохліб, громадський активіст, політичний діяч та голова правління громадської організації «Дует». Наш ефір був присвячений 7 грудня, адже сьогодні в Україні відзначають День місцевого самоврядування, що грає величезну роль в сьогоднішніх наших реаліях і в цілому в органах влади та, ну, власне, місцевого самоврядування. Нагадую, що з вами був телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».